Короленко переїхав сюди вже відомим класиком, відомим громадським діячем в 1900 році, і Полтава припала йому до серця. В одному з найперших листів до Петербурга, до свого друга журналіста, він написав: «В Полтаві чудово, все місто наче один сад». Ну, а для того, щоб довести, що Короленко був успішною людиною, коли він приїхав до нас, то він став тут столицею. А я хочу вам показати два видання, прижиттєвих видань Короленка англійською мовою. Йому лише 37 років, в 1890 році, бо це книжки саме випущені, видані в 1890 році. Одна книжечка видана у Лондоні, все англійською мовою, це вас цікавило, а інша в Бостоні, у Сполучених Штатах Америки. Одна книжечка має вигляд трішечки як Біблія, так? Бували такі Біблії, так видавались, присипана сусальним золотом. Це справжнє золото, тільки технічне. І це сліпий музикант Володимира Галкінча Короленка. Лондон і Бостон. Отже, Короленко оселився в Полтаві, прожив в нашому місті 21 рік свого життя. Жив він спочатку в центрі Полтави. Той будиночок не дійшов до наших часів. На його місці побудували дворянський селянський банк. Це зараз будівля СБУ. А влітку 1903 року Короленко переїздить до цієї оселі, до садиби на вулиці Малосадовій. І це садиба, яка належала полтавському лікарю Олександру Вікентійовичу Будаговському. Він був дитячий лікар і ось таким був, ну, забезпеченою людиною був, що мав і свій будинок, і один доходний дом, який здавав у найм. І квартирантом на цій садибі був Володимир Галактинович Короленко із своєю родиною. Короленко жив тут і працював в Петербурзі, видавав великий столичний часопис, товаришував з багатьма українськими діячами культурними, з письменниками і був засновником і головою багатьох доброчинних товариств. Очолював він батьківський комітет Полтавської жіночої Маріїнської гімназії в ті роки, коли його власні діти, його власні доньки вчилися в цій гімназії. Очолював товариство сприяння фізичному розвитку дітей, дуже переймався, щоб діти наші виростали сильними, витривалими, здоровими. Коли він був в Англії, то квартирна домогосподарка запропонувала йому направити на навчання в Англію його доньок. І на це він сказав, що це було б для нього великим горем. Тому що якщо ти хочеш сприйняти щастя дітей, то таке, яке ти можеш зрозуміти сам. А якщо горе, то нехай буде таке, яке ти можеш розділити сам. Так сказав Короленко. Йому дуже хотілося, щоб власних дітей ми виховували на вітчизняному ґрунті. А коли вони вже виростуть, то хай вони самі вирішують, де їм жити, в якій країні, якою мовою говорити. Він був головою комітету допомоги військовополоненим, бо на його долю випала Перша світова війна. Він був головою Полтавського політичного Червоного Хреста, коли рятував людське життя, бо такі були буремні роки, 17-21, ви знаєте. Ну і тому є цей музей, якому в 1928 році він був відкритий, і в якому, ну, тут працювала і створювала ці експозиції його донька Софія Володимирівна Короленко, і цьому музею
До речі, ви можете бачити першу афішу українською мовою про відкриття музею в 28-му році. Отак, там ззаді. І цьому музею скоро виповниться 100 років. Так що завжди раді вас тут бачити, і полтавців, і гостей нашого міста. Приходьте не лише, можливо, на такі засідання, а й до нас і на екскурсії. Дуже вдячна за вас. Всім доброго дня. Так як ви бачите, це не я, Олександр Саврук. Мені випала честь і нагода його представити. І от я що згадав і подумав, що пару років тому у нас на одній зустрічі на Сентенції один із наших запрошених гостей нам розповідав про таку колоніальну і тоталітарну травму у українців, якщо пам'ятають, на що це впливає в нашому житті. І от я подумав, що є вплив в тому числі через те, що ми іноді вважаємо, що нема пророка у своїй вітчизні, як в цьому сенсі цього слова. І тільки останнім часом, наприклад, стали заглиблюватися і більше розуміти масштаб, наприклад, Сковороди. І відчуваємо, наскільки це мислитель і філософ світового рівня. І от я особисто завдяки спілкуванню і навчанню у пана Олександра Санука переконаний, що він якраз також вчений, мислитель, професор, стратег світового рівня. І раз таке діло, Андрій на початку шуткував про те, що я 25 хвилин представляв, то я не буду красти час, бо в оригіналі завжди краще, тому запрошую пана Олександра. Добрий день, колеги. Зараз мені тихіше зробити, да? Не знаю, хвилюватись чи ні, мені сказали хвилюватись треба. І я дійсно хвилююсь трошки, тому що я дуже довго хотів би тут побувати свого часу, але якось сам відмовлявся від запрошень, від можливостей. Чому? Тому що до цього треба було бути готовим. Чому було б цікаво сюди приїхати і чому для мене важлива ця зустріч? А ми працюємо з учасниками, з випускниками, з менеджерами з усієї України. Ми працюємо, може пару слів скажу. Києво-Могилянська бізнес-школа – це школа для управлінців, це для дорослих таких досвідчених, зазвичай вже успішних людей, які беруть на себе відповідальність за щось. І ми людей, які, скажімо так, хотіли би бути такими людьми і ще не є, зазвичай не беремо. Вони вже мають відбутися. І ми тоді маємо таку можливість, коли приїжджають люди з накопиченим досвідом, з усталеними поглядами, з вимогами, з якимись такими конкретними питаннями, інколи абстрактними питаннями, тому що інколи люди починають сумніватися в тому, що вони знають і хочуть собі перезавантажити якісь речі, але з усієї України. І ми дуже довго не мали людей з Полтавщини. Школа існує більше 20 років, майже 25 років. І у нас були якісь активні регіони і якісь такі мертві регіони. І Полтавщина от зависала. Ми собі говоримо, ну що робити, поїхали, кого, куди, з ким говорити. І потім якось воно пішло, і потім не відіб'єшся, вже таке враження, що такі цікаві люди, що просто ну, не можна від них відстати. І звідти,
І слава Богу, чому? Тому що якось воно живіше виглядало з Західної України. А більше того, люди, які приїжджали і казали, куди-небудь поїхали, вони казали, поїхали там до Львова, там якісь там замки, там якісь там всякі такі цікаві історії. А мені боліло, тому що я впевнений, що засадниче знайомі очі. Бачу. Тому що я впевнений, що фундаментальна ідентичність – це гетьманщина України. Так? І якщо ми знаємо, хоч трошки подивимося, як формувалися ті ж самі, скажімо так, ідеологічні настрої там, керівників УПА, наприклад, і так далі, вони або десь кінець 19 століття, ті ж самі Павлик, Франко і так далі, вони так чи інакше орієнтувалися на те, щоб відпрацьовувалось тут, яким чином це все формувалось. Саме в цій частині, якщо ми подивимося на історію України, ми подивимося на ту ж саму гетьманщину, да, від козацьких часів, це теж десь тут. І воно раптом зникає. І от воно нема за що зачепитись ніяк, і нема з ким про це поговорити. І я почав потім перевертати, я кажу так, досить їхати на правобережну Україну, давайте вивчати, я вам покажу лівобережну Україну. Ми починаємо з випускниками в тому числі виїжджати. Батурин з'являється, Качанівка з'являється, Сокиринці, Тростянець. Виїжджали в Полтаву потихеньку, і якісь там монастирі, і Густинські, і Мгарські, і якісь інші варіанти. І воно десь починає з'являтися відчуття, що ого, і тут щось є, і тут нічого собі. А люди з Західної України, приїхавши в Качанівку, вони не можуть покласти це на поличку собі. Вони як? І це в Україні таке є? Що таке Качанівка, колеги? Ми знаємо, про що я? І мрія була все ж таки зачепити справжню історію, дуже багато історію. І я якоюсь мірою, як людина, яка не належить цій частині зовсім, але має до цього якусь відношення, я нахабно беру на себе відповідальність, якби я приїхав збоку, або якби я там відрефлексував, що таке Полтавщина, і трошки наклав ці речі на те, що ми називаємо, це частина моєї спеціалізації в управлінських речах, там стратегічне мислення, або системне мислення, або як налаштувати соціальні системи, чому нам це потрібно. А нам треба відбитись від північних племен, очевидно, нам, і ми це зробимо, але нам треба з собою розібратися. І для того, щоб розібратися з собою, треба зрозуміти або відновити в собі розуміння, що ми є, звідки ми, а як з собою тепер, чому ми такі, в чому успішні або чому не успішні, і що треба зробити, щоб ми далі були успішними. Більше навіть, ніж хтось від нас цього очікує. Тому що на нас можуть дивитися і скептично, в чомусь в захваті, а в чомусь скептично. Так? Тоді питання, що з цим робити. І моя задача – спробувати показати якийсь свій шлях розуміння, як на базі історичної Полтавщини можна було б відчути з досвіду, як це все можна робити. Хто це може робити, в який спосіб це може робити і так далі. І якщо я просто через свої якісь персональні історії або рефлексії, я це розповім. Якщо у вас є якісь питання, ви зупиняєте, давайте, я відчую, якщо воно в тему, ми зразу поговоримо. Якщо ні, то я десь потім вернусь до тих питань, які у нас записані були з самого початку. І маю на увазі, у мене є перелік очікувань, які були сформовані при запиті на цю зустріч. Тому про назву. Ну, тут червоною не видно, але, може, ви знали там десь з минулого про місію українського Дон Кіхота, або чому може навчити нас історична Полтавщина. Дон Кіхот не просто так з'являється. Дон Кіхот – це є така перевірочна якась така штучка, понятійна, яка закидається в наш з вами соціум, свідомо зараз мною, для того, щоб перевірити, де ми є. Тому що на врученні
інколи на парах на своїх показує, як заслужений найкращий вчитель України сказав в інтерв'ю, і це було винесено в заголовок при отриманні премії чи нагороди, що ми, що українські вчителі не які-небудь Дон Кіхоти, що вони люди гнучкі, практичні і роблять те, що треба робити. І це мене вибило капітально, тому що якщо найкращий вчитель України говорить, що він не Дон Кіхот, то в нас щось з культурою не те. І я трошки тут роблю настроєчку, даю своє трактування. Ми залишаємо ці питання для себе. Я на всі питання не збираюсь давати відповідь. Я хочу поставити набір хороших питань, з якими потім можна було б пожити. Так от, Дон Кіхот є в коді європейської культури чомусь. Такий дивак собі, який там щось там робить, бігає, стрибає з конем, кидається на млини і так далі. Насправді це спеціально вибрана геніальним Сервантесом оптика комічності для того, щоб показати величезне важливе явище саме через оптику комічності, щоб не чіплятись за дрібниці, як у нього там шляпа стоїть, або вісить, або там кудись впала, чи він голодний, чи не голодний. А саме показати велич типажу для того, щоб його переосмислити без деталей. І на противагу, але доповнююча противага, це Санчо Пансо, без якого Дон Кіхот не може існувати. І відповідно, там очевидно, що Санчо Пансо не може існувати без Дон Кіхот. От ми зараз країна санчів-панців. І проблема була закладена фундаментально ще в 19 столітті, коли всі кинулись захищати народ. З вірою святою, що народ все сам зробить. Я не дуже складно висловлююсь, скажімо. Народництво, тоді марксизм, тоді соціал-демократизм, тоді, значить, от ми зараз все це зробимо. На жаль, чи на щастя, так як є, так не працює. Мають бути певний тип людей, які бачать це в іншому, ніж практично-тактичному сенсі, які бачать ширшу картинку, які працюють з ідеєю майбутнього, їх називають сьогодні по-різному, візіонери, як завгодно, да? Але закладають. Вони нікому сьогодні дуже часто не потрібні, вони є диваками, тому що вони виглядають непрактичними, вони не працюють на сьогоднішні проблеми, а їх не дуже поважають, можливо, але саме вони закладають майбутнє для того, щоб ми передали нашим дітям те, що можна передати. Тому що ми маємо передати дітям нове рішення. Ми не можемо передавати сьогоднішнє або вчорашнє. Ми маємо щось створювати нове. Не болото. Ми маємо це болото чимось під'южувати, розкуйовджувати і так далі. Оце той типаж людей, який має це робити. І не виходячи з Полтавської губернії, ми таких людей можемо бачити сотні і сотні. Це тільки відомих людей. Невідомих людей – тисячі і тисячі. І ту кількість таких людей, які закладають, і завдяки яким ми існуємо як країна, ми повинні, як культура, звичайна людська культура, ми повинні бачити, ми повинні розуміти, ми повинні їх виховувати через освіту. Ми повинні їм допомагати бути такими ж корисними, як вони могли бути, а не садити на місце і казати, що ти не правий, тому що ми знаємо краще. А це творча логіка, це креативна логіка, це індивідуальна суб'єктна логіка, чому наша типова освіта сьогодні, на жаль, не приділяє увагу, тому що ми всіх продовжуємо виструнчувати там по два. Ну, мене в школі, в дитячому садочку, в школі, а потім в усіх організаціях, включає на Донбасі організація, яка називалась «Зерниця», ми все там або строєм, або по два, або там ще якось. Да? Тобто в нас індивідуальності не повинно було бути.
І тут хочеться звернути якраз на той типаж, який з'являється. Питання, чому він з'являється, як вони між собою взаємодіяли, як вони вплинули. Дивіться, Україна з'являється для всього світу нізвідки. А який-небудь сирійський президент каже, що це ж там Україна, це ж російське там місця. Там, да? Тобто є трактовки, всі заготовлені і так далі. Що значить незвідки? Немає інституцій, підтверджених в часі, що говорили, що ми українську там інфраструктуру будуємо, от культура присутня і так далі. Все це базувалось на зусиллях індивідуальних і мережевих зусиллях певних людей, які були спроможні створювати, розвивати, підтримувати і забезпечувати в часі те, що ми назвали ідентичність, і все, що з цим пов'язано. Тобто створювалася література, створювалася культура, було багато чого пов'язано з певним вихованням. І через оцю логіку проходження в кризовій ситуації, в колоніальній ситуації, скажімо так, не інституційним шляхом, а завдяки спроможності такого роду ненормальних людей, дуже схожих на Дон Кіхота, власне, ми сьогодні маємо ту країну, яку маємо честь захищати. Дякуючи сьогоднішній генерації, сьогоднішньому поколінню, ми проявили цю спроможність дуже яскраво, і весь світ став на одне коліно перед нами. Ми тепер є, скажімо так, зрозуміло, чому нас можна приймати в достойному товаристві. Ми це вже заслужили. Питання тепер перенести на майбутнє, навчитись від себе, закласти якісь принципи в розуміння, скажімо так, своїх дій, які нам треба врахувати для того, щоб наступні покоління вже розвивали країну. Тобто йдеться про розвиток. І ми повинні розуміти закони розвитку. А розвиток – це що? Це збільшення валового національного продукту. Ну, тоді можна випускати зброю, тоді можна займатися там, наркотою там, і так далі. Да? І різко підняти валовий національний продукт. А розвиток – це що? Кількість щасливих людей? По яким параметрам, що таке щаслива людина? Розвиток – це що? Це збалансовано розвиток, яка країна має бути? І що ми маємо зробити, щоб ті діти, за яких сьогодні борються вже країни, куди потрапили наші діти, щоб вони там залишилися, щоб діти свідомо вернулись до нас і продовжували ті якісь наші намагання, там, мрії і прив'язки до того навколишнього нашого улюбленого чогось, що ми б захищали б і дбали. І очевидно, це таке велике щастя, що ми маємо можливість мати цю, ми сьогодні говорили, малу батьківщину якусь. А коли б вона не з'явилась, на початку нашого життя, всередині життя, але там, де ми це можемо називати місце сили, куди хочеться вернутися, щоб розтерти в пальчиками ті чорнобривці і спіймати той дух якийсь, який енергію, яка там з'являється і так далі. І з'являється там той запас творчої енергії, який не треба ні пояснювати ні собі, ні іншим, які пускаються в пошуки і можливо, допоможе нам потім передати щось усвідомлено нашим наступним поколінням. Тому давайте я трошки розкажу якусь свою історію з Полтавщини і спробую потім узагальнити, і якщо будуть якісь питання, ми поговоримо. Колеги, я нормально чути мене, все висловлююсь внятно. Тому що мене тільки що попередили, що я не дуже чітко висловлююсь, дуже складно говорю. Дивіться, ми говоримо про досвід і розвиток. Я вам прочитаю уривочок з Вікіпедії про один з полтавських, ну, слово «кейс» – це навчальний приклад у нас на нашому такому жаргоні, але ми спробуємо зробити такий квест, і ви скажете, про кого я розповідаю. За 16 років існування, це вже цитата з Вікіпедії,
існування чогось на Полтавщині. Чисельність населення краю збільшилась з 4,5 тисяч до 230 тисяч осіб. Запроваджені були пільги для новоприбулих поселян, активно заохочувалися ремесла. За 4 роки перетворились в найбільший в Задніпров'ї це місце, торгівельно-економічний центр. У місті почали розвиватись ковальство, ткацтво, вовництво. З'явився двір для приїжджих купців. Ювеліри стали відомими далеко за межами цієї території. Жива торгівля велась як з далеким зарубіжжям. Хліб, поташ, селітра йшли з тих країв Західної Європи, так і з Московією. Причому торгова експансія була такою сильною, що її купці вели свої справи в самій Москві. Супереч існуючій в ті часи забороні литовським людям торгувати в столиці Московщини. Заохочуючи цехову систему, ремісники були звільнені від повинностей менших та частих, за виключенням ремонту греблі в разі її прориву і оборони міста від неприятеля. Частина цехової продукції йшла на замок, за яку намісник мав платити цеховикам за твердими розцінками. Скажіть, будь ласка, це про кого на Полтавщині йдеться? Хто зробив це чудо? Хто? Ні. Ні. Хто? Ні. Це вже четверта спроба. Колеги, ви актив. Ви знаєте історію. Я прочитав параметри соціально-культурно-економічні. Явище, якого ми не можемо не знати, якщо ми хочемо з цим далі якось там розвивати. Да, це на нашій території, не десь там в Люксембургу. Що трапилось? Чому ми цього не знаємо? Ще якісь варіанти? Ні. Опішня, продаж селітри? Ні. Будова Порядницького сирзаводу? Ні. Окей. Так, 4 тисяч, 4,5 до 230 тисяч осіб за 16 років. Були створені такі умови, які дозволили людям приїхати, розгорнути діяльність, і тяга була на збільшення. Далі. Тобто це, прошу. А це 17 століття. Може, порт підкрили в Кременчуці дистанцію. Окей, дивіться, колеги. Я зараз скажу людину, яка в нашій культурі, назву, ім'я людини, яка в нашій культурі не визнана як позитивна особа. Дуже часто. Це Єремія або Єрема Вишневецький. Хтось чув про таку? Це Лубни і декілька територій навколо. Це частина Полтавської, сьогодні Яготинський район, частина Черкаської, Чернігівської. І тут починається хороше питання. А що належить нашій історії? Що ми беремо в нашій історії? Хто формує нашу історію? Чому ми її зчитуємо саме в такий спосіб? І кому ми належимо в понятійному сенсі? Чому Яремий Вишневецький не є позитивним або не є якимось героєм, про якого, ну, наприклад, хтось би згадав просто хоча б наобум? Що трапилось? Очевидно, наскільки я пам'ятаю, він був польським, ну, ополяченим шляхтичем, українцем, який ополячений, приїхав до нацизму, він був основним, так би мовити, опонентом Богдана Хмельницького, чи я щось так спутав? Так, його викреслила з нашої пам'яті Православна Церква. Московська. Абсолютно. Ні, абсолютно. Це ж ми ж тут для цього і зібрались.
При тому, що він в 31 рік став католиком, він син ревної православної відомої Раїни Могилянки. Це він є племінником Петра Могили. Він все життя стояв на його боці. Петро Могила – православний діяч, правда ж? Але з відкритим забралом, з відкритим серцем до кращих підходів в навчанні, завдяки чому з'явилася Києво-Могилянська академія, скажімо, по сьогоднішньому, да? Або підходи в Київському братстві на той час. Він залучив і єзуїтські кращі підходи в навчанні, він залучив якусь там філософію з грецького часу там, і так далі. Да? Тобто він був відкритий до Європи, до розвитку. У нього були люди, які не дуже з ним розділяли цю тему, вони були орієнтовані на московську культуру, і їх представляли люди з Густинського монастиря, частково з Мгарського. Але не дивлячись на те, що він перейшов, він змушений в ті часи, ми маємо оцінювати ситуацію в тих контекстах, да? Він робив, мав кар'єру, очевидно, свою в тих часах, будучи патріотом України, на сьогоднішній день, є такий дослідник Рудницький і купа цікавих матеріалів, які я рекомендую подивитись. Питання в іншому. Це один тільки з кейсів. Да? Ми можемо говорити, що завдяки тому, що він не скоріше був в сторону Петра Могили, а не туди, кудись його почали трактувати певним чином. Плюс, по суті, громадянська війна між бідними і багатими під час Хмельниччини, і тоді виникла своя додаткова колізія, плюс моменти, пов'язані з католицизмом, при тому він підтримував монастирі православні. І на цій території різко збільшилась кількість православних церков. Тобто не все так однозначно. Да? Ми маємо таку ситуацію, коли під якусь там теорію, під якийсь там тип мислення, да? ми викреслюємо ціле явище, яке у нас в активі. Ми можемо, кожен з нас має залишатись і на своїх позиціях оцінювати, але ми не можемо не знати про якісь такі речі. Да? Ми сьогодні говоримо, ми повинні розуміти нашу історію, тому що це є фундамент для нас сьогоднішніх, свідомо чи несвідомо. Ми говоримо, що ми не знаємо про польсько-католицьку складову нашої історії, про єврейську складову нашої історії, про мусульманську складову нашої історії і так далі. Не заперечуючи і багато чого не знаємо з української частини нашої історії. Тобто навчитись бути самодостатніми, щоб бачити і оцінювати ті чи інші явища. Добре, я вас втомив вже своїми загальними міркуваннями. Давайте я поміркую голос. Дивіться, я заходжу на карту історичної Полтавщини, усвідомлюю, що це за явище. Абсолютно чітко знаю, що моє село, де я народився, ідентифікувало себе як частину Полтавщини в культурному і історичному сенсі. А я зараз поясню, це десь Полтава, оце Київ. Тобто тут Баришівка, Бориспіль – це ще частина Полтавщини. Дивіться, Київ – це щось таке окреме, воно само по собі існує. А оце от культурно-історично. Отут Ічня, ну і тут решта ви – Кременчук, тут решта ви приблизно орієнтуєтесь. Я мав щастя народитись десь в цьому районі, село Турівка називається. І це була моя персональна історія входження ще в радянські часи, по суті, в якесь таке розуміння. І я б хотів би навколо цього трошки поміркувати. Ну, я про людей типу Сковороди вже не буду говорити, тому що так само, дивіться, я до чого ці речі беру. Ми насправді є тим, що ми хочемо для себе взяти і акцептувати як своє. Маємо право не брати, да, той чи інший феномен. Частина людей, які належать іншим культурам частково, да, Гоголь, наприклад, ми сьогодні про це говорили, він наш чи не наш? Ну, ми можемо його віддати, а можемо його взяти.
від того, як ми до цього ставимося, ми самі себе і формуємо. Або Короленко. Так само ми можемо відмовитися, можемо, тому що є про що сказати і сказати радикально ні і повернулись. Або є сказати чому так, тому що в нього є якісь такі речі. І беручи до себе, акцептуючи, вписуючи в нашу канву, в нашу ментальну логіку, в розуміння, в нашу парадигму, ми збагачуємося. Ми настільки багаті. Ми багаті в історії, ми багаті в землею, ми багаті, кажуть, людьми, і ми багаті грошима. Тобто ми маємо це теж розуміти, ми просто маємо навчитись працювати з цим в інший спосіб. Чому я показую такий спосіб? Тому що кожен раз, коли з'являється яскрава особистість, з'являється вона не одна. З'являється багато інших поруч, які чомусь пов'язані, які впливають один на іншу, які так чи інакше не просто виживають, вони створюють і впливають саме через набір якихось інших рольових, творчих, інших спроможностей. Я вам покажу якийсь приклад, який пов'язаний з моїм кейсом. Так от, виявилось десь так серед мого перебування, я в цьому селі не жив, а я в цьому селі був в гостях у бабусі. Я виростав на Донбасі, я працював на Донбасі в шахті, Короленко у мене був, я розповідав сьогодні в книжці «Рідна література». Ніякого відношення в рідній літературі до мене насправді там я не бачив нічого. Там родного. І це російськомовна школа з російськомовною літературою, і Короленко сидів там. Але в селі, між частинами села, був такий ліс, і раптом там дивними людьми з Прилук, які я потім дізнався, відновлюється могила, розтрощена колись, як я потім дізнався, селянами місцевих панів, прізвище яких Маркевич. Микола Маркевич – історик, дуже неординарний історик. Він створив, по суті, один з тих, хто відновив патріотичну історіософську візію України, випустивши правдами і неправдами історію в 1842 році, історію Малоросії, так звану. В інший спосіб це неможливо було назвати. Він робив купу всяких різних цікавих речей. Можна було зчитувати, як він ставився до України і не до України. То всіх бід було начало. Вдруг приходять москалі, драться з шведом, скот побілі, козаков закабалілі, сіли хліб, село сожгли. Він писав, він знав українську мову, він писав і користувався німецькою, французькою, англійською. Але очевидно, що для того, щоб бути друкованим, він писав безпосередньо для російськомовної публіки на той час. І це була перша половина 19 століття. Якщо говорити по відношенню ментальному ставленні, я і Полтавщина, то дивіться, його дослідження. Клімат Полтавської губернії, пчеловодство Полтавської губернії, овцеводство Полтавської губернії там, і так далі. Да, народонаселення Полтавської губернії, ріки Полтавської губернії і так далі. Ще фраза. А нині кому ми готовим коней? К чому нам казачки скормили дітей? Час от часу гаснет к Україні любов, і стала, як льод запорожська кров, народ без отчизни, як город забитий. І оскільки це відкриття для мене з'явилось в 70-х роках, я був в старших класах, там друга половина 70-х років. Не всі люди так довго живуть, я знаю, але мені пощастило пройти цей шлях з однієї формації до сьогоднішньої формації. Я коли почав шукати щось, ніде не було написано, за винятком совєтської української енциклопедії, де чітко було сказано, що це там націоналіст, буржуазний, і він нічого нового не створив, перегортай сторінку і забудь. Приблизно така пряма вказівка була. Але далі починається нова історія, тому що я попав випадково, майже випадково, завдяки студентському квитку в політехнічному інституту і в парламентську бібліотеку. Я знайшов цю історію, я знайшов інші документи. Виявилось, що у нього родичів купа цікавих. Наприклад, Іван Скоропадський, Тростянець. Це його двоюрідний брат, з яким вони навчались, дружили, спілкувалися і так далі.
нащадок, він потомок і нащадок відомих скоропадських, да? Гетьмана до того і гетьмана після того. Це той, хто створив Тростянецький дендропарк з неймовірним текстом, який ви заїжджаєте туди і зчитуєте на сьогоднішній день цей меседж через текст імені саду або парку, який він створив. Я дуже рекомендую просто підняти п'яту точку і заїхати туди от з любов'ю походити і відчути цей вайб, який він нам створив. І інший двоюрідний брат, це означає, що їхні мами або батьки були там в рідних. Ну, в основному через жінок це було. Це Григорій Галаган, сокиринці. Хто знає про колегію Павла Галагана? Коли ми говоримо про освіту в Україні, колеги, не можна не знати колегію Павла Галагана. Це інституція, яка друга половина 19 століття. Проти всіх законів фізики, під концепт Григорія, а коли дитина в нього талановита померла, вони не мали можливості мати дітей з дружиною, вони проінвестували гроші в приватну колегію, в приватний навчальний заклад. Я бачив переписку з офіційними особами того часу його, я тримав цей листочок в руках. Він Міністерство просвіщення Російської Федерації, Російської імперії, одне і те саме, називав Міністерством затемнення. Тобто він абсолютно чітко розумів, чому така система забезпечує негативний результат або спеціальний тип людей, які виводяться. Він це перемолов, трошки там викрутили ці всі речі. Він створив школу, яка дала порядка 40 академіків з хлопчиків. Агатангел Кримський, Богомолець і так далі. Це все з тої школи. Представників розстріляного відродження, Філіпович, Драгіхмара і так далі. Там викладали Мурашки, там викладали Анінський, там неймовірно зроблено було таке середовище, яке потім лягло в основу інтелектуальної еліти Української РСР, відповідно України. І ми багато чого знаємо, скажімо так, і маємо після того. Ну, наприклад, Агатангел Кримський – це керівник Інституту сходознавства Академії наук, засновник, він знав 120 мов, з яких 60 мов було активними в користуванні для нього. В який спосіб можна було підготовити з невеличкої кількості людей певний набір такого типу якісних, скажімо так, суб'єктів, які потім реалізували себе в найрізноманітніших варіантах. Іван Скоропадський, той же. Він в 29-му році, він народився в 806-му році. А чому я кажу в Скоропадський, Галагани, Тарновський і так далі? Все це родичі, вони недалеко навколо одного, вони їздили, спілкувалися. Вони весь час жили разом, скажімо так. Вони весь час були одне в гостях, і це спільне середовище, яке щось формувало. Людині тут 23 роки. Тепер подивіться, як мислить людина в 23 роки в ті часи. Я читаю. Це оцей текст, який я сфотографував з оригіналу, розписав. «Великий чоловік не єсть віддільне лицо, покуда он великий чоловік. Його щасливий жребий виражає лучше всякого другого, современного йому чоловіка, ідеї, пользи і подробності свого времени. В существе этот великий человек есть ничто иное, как народ, сделавшийся человеком, и потому то народ имеет с ним сострастие, верит ему, любит его, воспламеняется для него и отдает ему себя». Ну, в 23 роки це хороша спроможність, в який спосіб так узагальнювати, да, якийсь ті чи інший момент. Колегія Павла Галагана на сьогоднішній день можна зайти. Це сьогоднішній музей української літератури на Богдана Хмельницького. І туди зайти, і дівчата абсолютно
симпатично і красиво вам розкажуть цю історію. Сьогодні маєток Галагана виглядає так, і там знаходиться якийсь коледж сільськогосподарський, щось таке. Дивіться, чи це Полтавщина, чи ні? Тому що це формальна Чернігівщина зараз. Але ви можете, ви маєте право, якби я був полтавцем, якщо я правильно це слово називаю, полтавцем, да? То я б це інкорпорував би в себе в першу чергу. Воно б не належало, тому що вони не знають, що з цим робити. Можливо. Вони знають всі ці речі, да? Але ви можете знати, що з цим робити краще, і вони можуть знати, що з цим робити краще. І це той актив, який можна використовувати. Тому що чим це ще цікавий Галган? Тим, що він працював разом з іншими людьми, яких можна називати далі, над трансформацією, над переходом з того, що називається кріпосне право, в щось інше. Да? Тому що треба було змінити всю структуру, як працює суспільство. А це дуже системна реформа. Її не просто зробити. Тобто, коли люди починають над цим працювати, він, по ходу, перейшов так само з абстракцій «я русський там, дворянин» в абсолютно українофіла, україна так, такої центричної людини, яка неймовірний ефект потім дала через якусь свою діяльність. У Маркевичів було цікаво в тому селі, наприклад, ну, дивіться, бібліотека під 20 тисяч примірників. Частина цієї бібліотеки Маркевича стала в основі колегії Павла Галагана. Частина бібліотеки зараз в бібліотеці імені Леніна в Москві. Тобто всі ці речі позабирані кудись на північ. В селі була, наприклад, віолончель Страдіварі. В моєму селі, колеги. Багато у нас віолончелі Страдіварі в Східній Європі? Не дуже. В Турівці вона була. Я її потім побачив в Монтрео під Женєвою, вже коли поїхав до нащадків, до родичів, з якими я зустрічався, тому що нащадків всіх родичів, ну, скажімо так, всіх родичів нащадків, цих героїв мені пощастило зустріти. В основному в Європі. Після таких пошуків і цікавих знахідок. Якщо ми подивимося вечірню програму в селі, от що у них відбувалося, це якісь речі, знайдені вже в архівах. Тут починається малоросійський хор любителі, а потім соната Гріга, арія і пішло. Це в Селікові. Там не треба для цього мати оперних театрів або ще щось. Це люди збираються і з любов'ю для себе такі речі роблять. Це культура, яка належить і належала нам. Це природній рівень розвитку культури, який тоді вже відбувся. Який потім з нас елегантно вирізали витинанками для того, щоб ми цього не знали, не пам'ятали, не могли робити і так далі. І це не все. Тому що у Миколи Маркевича був кум, який називався Іван Міхновський. Священник, який з ним випивав, дружив і, плакавши, співали про козаччину. У Івана Міхновського був син Микола Міхновський, син турівського священника, який в 28 років, в 900 році написав самостійну Україну, візію політичної України. Притом, прочитав її вперше. Так, я зараз про це розкажу. І дивіться, ще раз, 28 років написав. На той час його кум, дуже цікава людина, Мусій Кононенко, який належав так само братству Тарасівців, як і Савачов, який теж належав братству Тарасівців з одного села. Мусій Кононенко в спогадах, виданих Петром Ротачем. Хто знає Петра Ротача, коли? Дві людини. Хтось сказав, що всі знають. Не всі. Мені цікаво все одно перевірити. Це людина, перед якою я знімаю шляпу, тому що це одна з тих якраз
типів людей, інституцій, які дуже багато чого роблять. Питання тепер, щоб культура це считала. Так от, Мусій Кононенко сказав, що коли стара громада там існувала і плакала, і закусувала, і так далі, то нова ця громада шукала спосіб політичного відновлення і створення нової України. Вони нарахували порядка 80 чоловік, які свідомо користувалися хоч час від часу українською мовою. Тобто робити всю країну, яка має ядро всього 80 людей, не виглядає перспективно. На що Іван Франко в 1903 році написав роботу, яка називається «Поза межами можливого», розкривши суть візії, ми про це говоримо, це вже елемент стратегічного управління, де він говорить, будьте обережні з ідеями, вони збуваються. Через 17 років ця ідея була конвертована в Українську Народну Республіку з визнанням іншими країнами і так далі. Так? Тобто з невеличкого нічого створюється середовище, яке засадничо було створено кимось індивідуально через правильно, коректну в цьому контексті ідею. З'являються там інші композитори і так далі. Це генерал Хорунжий, УНР, ціла мережа міхновських, в тому числі Юрій Міхновський, останній настоятель Софії Київської, це полтавський Юрій Міхновський, який мав дружину теж від роду Міхновських, сестру Миколи Міхновського. Оце так виглядає знак почесного громадянина цього села. Це мій знак. Як вам почесний громадянин села? Як вам село взагалі? Правда? Уже якісь є зачепки, які ми говоримо, ага, ми себе ідентифікуємо, ми себе бачимо, ми з собою можемо якось далі гратися. Але це ще не все. І це закони, колеги. Чому я про це кажу? Я вам показую, воно не перериваючись, народжує велику кількість інших людей, які стріляють в різні способи, якщо при цьому правильно працювати. 1913 рік. Горік Н. Палашка. Фотографії, декілька фотографій з Парижського архіву національного. Написано «Туровка, няня українська, Туровка, 13 рік». Хто такий Ігор Маркевич? Це черговий нащадок з роду Маркевичу. З тої ж Турівки. Це композитор, диригент, який знаходиться в ядрі ХХ століття в культурі, в європейській культурі. Його брат Дмитро Маркевич, у якого в тому числі Страдіварі і так далі, малюнок молодого Дмитра Маркевича, намальований Жаном Кокто. А Франція, який друг Пікассо, Шанель і так далі. Маркевич і серед них, які пам'ятають і хочуть знати, що вони українці. Вони пишаються цим. Ігор Маркевич потім пише мемуари, де він починає розповідь села Турівка. Пише про прадіда, про ці всі речі і так далі. Маркевич з Сержем Ліфарем створює балет. Ну, там балет «Ікар», але як диригент він супроводжує, він створює партитуру і так далі. Хто такий Серж Ліфар? Танцівник, це один з керівників Парижської опери, дуже довго до війни, під час війни і так далі. І представник полтавського роду з хутора Лихварі, в тому числі, до якого належить і Сергій Квіт, до речі. Його бабуся. Це Решетилівський район, його зараз не існує, він був ліквідований в 80-х роках. Але питання – це ми хочемо собі брати в актив, чи не хочемо? Ми хочемо мати лихваря у себе, чи не хочемо? Ми хочемо мати, ну, щоб ми розуміли вплив цих людей, керівник національного символічного оркестру Ірландії змінив своє прізвище на честь свого учителя Ігоря Маркевича і назвав себе на англомовний спосіб Марк Сан, що перекладається як син Марка, як Маркевич. Можете собі уявити, наскільки відбувалась впливова така логіка. І пішли далі. Тобто, якщо ми подивимося, вони... Так, я зараз розбираюсь. Вони десь тримають в
собі сам спогади, це все Турівка, Турівка. Ігор Маркевич одружується, цього, звичайно, немає. Що робить селянин? Селянин приходить, бачить купу цегли в 17-му році і використовує цю цеглу за призначенням. Більше того, він бачить цеглу в склепах. Він розбиває склепи, витягують тіла. Маркевича тягали прив'язаним до коня по всьому селі. Вчителька, яка дуже директорка школи, з якою я спілкувався, і яка ще пам'ятала ті часи, вона така, ледь я застав якраз на межі, вона реагує на слово благородство, вона про себе весь час спілкувалась, вона насправді закладала фундамент для багатьох там наступних поколінь в селі, як вона могла. Але коли вона розповідала про ці речі, вона каже, да, там дівчатка лежали в домовинах такі, у них такі були плаття сатинові, що їх вилами не проткнеш. Це вчителька мені, дитині, розповідала такою фразою, описуючи ту ситуацію. Ви відчуваєте різницю між Санчо Пансою і Дон Кіхотом? Отут починається вся наша робота. Ми кого готуємо, кого ми бачимо, кого ми визначаємо і як ми їх трактуємо. Зробити з них пусті ікони, повісити на стіни і забути, і піти вирішувати там просіка попіть. Ну, це добре, але це довго не працює. Діти в Україну не вернуться з Європи. Питання тоді, хто на себе бере і тримає цю логіку. Ну, дружина Ігоря Маркевича називається Зоя Пахітонова. Вона дружина Івана Пахітонова, досить відомого присвоєного росіянами художника, яка потім написала книжку Вірініни про Турівку, де Турівку вона називала Куравка, написано французькою мовою. І якщо ви бачите обкладинку, це точна копія Турівського будинку. Вони не могли вернутися. Вони потім приїхали, подивились, побачили цю розруху, жахнулись і сказали, їхні родичі сказали, я потім, коли я з ними зустрічався, що ми не хочемо приїжджати, нам болить туди приїжджати. До кого приїжджати? Ми приїжджаємо до, називайте це як завгодно, да? Я не хочу навіть називати, як це сформулювати, але точно ми маємо для себе зрозуміти. Так от, все ж таки я застав Дмитра Маркевича, він мені написав, це 2001 рік, Монтрьо, він мені написав потім частина відповіді в імейлі. Англійською мовою нічого може бути? Спробуємо. Welcome home to Alexander Savruk, whose short visit was something special, influencing probably the future of our lives. І це настільки спеціальний був візит, що це змінює наше життя далі. Нічого, nothing is anymore the same. Для мене все змінилось. Людина вже в досвіді, вона інвестувала, він зробив колосальний, величезний за свої гроші проєкт створення музичної школи в Монтрьо. Він тримав це на своїх грошах. Він почав мріяти, що щось таке можна зробити десь тут, на своїй історичній батьківщині, на якій він ніколи не був. І він пише, що ви навіть не можете уявити, які наші спільні плани можуть бути тепер, після того, коли ви мені відкрили знову мої місця, до яких я хотів би вернутися. Я звертаю увагу, що потім насправді ми починаємо шукати, дивитись на цих людей. Це якраз той представник, керівник Прилуцького музею, нащадок Горлинків. Горлинки – це козацький рід. Йосифат Горлинка – святий в обох церквах, який підтверджено вже більше 100 років мощі не змінюється. Тобто і він скрізь фіксується, і він відданий російській культурі, російській церкві. Чи ми за нього боремося, чи ні – не факт. Ми такі багаті, ми все це пороздавали. Нам все одно, коли я не вийшов з одного села зараз.
Я так впевнений, що ми можемо перейти з одного в інше село, і там буде приблизно те саме. Я можу поставити на якісь такі міркування. Тому давайте подивимось, згадаємо, ну і прикинемо, і я вам скажу, як я бачу цю ситуацію. Що таке Полтава? Письменники. Письменники – це не тільки Котляревський або Короленко. З Оголя ми маємо вирішити, ми говорили, Григорій Тютюнник, наприклад, він неймовірний феномен. І Тютюнники обидва цікаві, да? І ми підемо далі. З освітянами. Що таке Олена Пчілка, як не засновник цілої плеяди от такого типу людей від Лесі Українки, да, там поруч Драгоманов Михайло і так далі. Там ми можемо без кінця перераховувати ці речі. У Русових на 900 році, там де прозвучала у Міхновського ця декларація самостійної України. На тихенькому конспірологічно якось там прихованому варіанті зустрічі зібралося 100 чоловік на оголошення, от там, де було оголошено, 100 чоловік. Ми маємо філософів, ми маємо політиків, задаємо Петлюру там, ми маємо купу музикантів, Лифар Маркевич, Колодуби, там, бенд «Пірятин» сьогоднішній, наш, зараз. Художники Кричевський, Сластіон, Ярошенко, його курсистка. Хто знає Ярошенка? Музейники знають Ярошенка. Я чому і питаю, що тільки музейники знають Ярошенка. Візьміть курсистку, подивіться на цю жінку. У неї суцільна декларація суб'єктності, української суб'єктності проти всіх законів фізики в Російській імперії. Боровиковський з Миргороду. І пішли далі. Петро Ротич. На жаль, я з ним теж спілкувався, фізично не зустрів, тільки по телефону. Неймовірний обсяг роботи. Я зроблю, прочитаю уривочок якийсь з його там робіт. Петлюрівська, Полтавська Петлюріана, наприклад, це збірки, які робили люди, які багато над цим всім працювали. З науковцями Вернадський, Кондратюк, ми знайомі більше, да? Тому що в школі, і це політично якось звучить більш-менш. В релігії скільки ми маємо з Полтавщини людей? Додати ще Степана Скрипника або Мстислава, і вони мають бути теж у нас в активі. Да? Економісти, дача Туган-Барановського. Антонець. Хто знає Антонця, крім музейників? Особисто. Я теж знав його особисто. Ми спеціально до нього їздили. Антонець був головою колгоспу, який перевернув всю логіку роботи з землею і робив безвідвальну логіку обробки землі, зберігаючи без хімії, з піднятим неймовірним ефективним на той час агро, скажімо так, результатом. І коли я в нього був, це були ще пострадянські часи, у нього вже була своє радіо, своє телебачення, у нього був конференц-зал і готель в колгоспі. Йому нічого не заважало. Це була людина-самородок, яка була спроможна створювати ці речі. Тарас Кутовий. Шкода, що його так швидко не стало. Але ми з ним планували, що ми в його такому гнізді зробимо виїзний кампус для Києво-Могилянської бізнес-школи. Я не відмовився від цієї ідеї, якщо я робив би все ж таки кампус для Києво-Могилянської бізнес-школи. Львівська бізнес-школа УКУС створили кампус в Вроцлаві. Зараз. Я б хотів би зробити десь на історичній Полтавщині, скоріше.
з багатьох причин. Ми можемо згадати купу різних цікавих речей. Пам'ятник Котляревському, хто тут зібрався, хто на фотографіях, чому вони тут, як вони одного тримались, як вони між собою спілкувалися, узгоджували і так далі. Я прочитаю тепер, я знімаю шляпу перед нашими випускниками, вони дійсно багато чого роблять, в тому числі інвестують в якісь ті чи інші книжки, викупили Кричевського з приватних, там деякі роботи з приватних збірок подарували в музеї і так далі. Але це все тьмяніє для мене порівняно з фактом, який я зараз прочитаю, який в цій збірочці написаний Віталієм Ханком, якого ви теж знаєте, який теж людина інституція, я сподіваюся, що ми з ним зустрінемося. Дивіться, 17-21 рік накладом понад 1 мільйон шкільної літератури випустило у світ педагогічне бюро Полтавського губернського земства, очолювано Михайлом Рудинським. Букварі, граматики, читанки, підручники, казки, оповідання для дітей, для дорослих з графіками, бутники, ЦИС, Григорій Балута, Федір Роженковський і так далі, Дурного. Педагогічне бюро там, мистецького типу і так далі. Я ще раз собі задаю питання. Мільйон примірників, вони тоді були багатші, мабуть. Тоді були інституції сильніші, мабуть. Да? Хтось знаходить спосіб, знаходяться гроші, тому що правильна ідея, люди, яким можна довіряти, які між собою об'єднуються. Проти всіх законів фізики за 4 роки в Полтаві видають мільйон педагогічної літератури. Куди ми маємо ще йти вчитись, коли? У кого? Все є. Трошки пошкребати те, що зачерствіло. Трошки подивитись, перестати дивитись на ікони, як на я маю в виду, як на людей, які десь висять на фотографіях на стінах. Оживити їх в собі. Щоб діти розбирались з цим, шукали, брали на себе відповідальність, їм було цікаво продовжувати те, що робили нормальні люди. І я буду приїжджати і дякувати полтавській землі за те, що вона відновлює Україну так, як вона завжди це робила. І тримає на собі цей обов'язок, скажімо так, серця, да, якогось для нас усіх. Коли ми дивимося, як це працює, дуже приємно, що тут знаходиться мій друг і колега по освіті Руслан Васильович, який керує Державною службою якості освіти. А коли ми заїжджаємо з нашими випускниками до Покуття, таке ж саме якась частина України. І ми дивимося, що там так само будинок так само священницькі роди, які відновлюють і створюють десятки, сотні тисяч, сотні людей, які потім ведуть УПА, які створюють осередки, які створюють народні доми і так далі. Все це вибудовується навколо декількох десятків людей і родів, які так само роблять цю справу. Тому, дивіться, якщо я перейду на жорстку мову тепер управлінську, то цей тип людей в сьогоднішньому контексті називався як лідери, лідери-візіонери, люди, які створюють, які мають право, яким ніхто не давав право, але вони беруть на себе право створювати щось нове, продовжувати якусь свою сутнісну ідентичність. Вони комунікують, вони забезпечують, у них є достатньо енергії, яке створюється, власне, з тої віри, що це правильно, для того, щоб дотягнути до реалізації ті чи інші речі, в які вони вірять. Що нам з цим робити? Це хороше питання, але таке враження, що швидко інституції можуть не змінитись, швидко система освіти може не змінитись. Коли ми говоримо, і там було таке питання від когось з могилянців, якщо хтось дасть, підніме руку, що це його питання, це я буду вдячний, що я говорю там про відновлення або стратегії розвитку спільнот, наприклад, а не там громади.
Хтось є тут представник цього? Ваше, так? Да? Угу. Дивіться, громада не є, я тепер жорстко з управлінської точки зору поясню, що громада, і пане Микола тут я бачив, уважно слухає, громада не є природня система як село або місто. Місто або село є природнім самобалансуючим явищем. Громада – це набір різних природних систем. І з нею складніше працювати. Але регіон спільною якоюсь логікою, наприклад, Полтавщина, яка чітко розуміє, що воно відрізняється від Буковинщини або Поділля, або ще чогось, може мати спроможність до об'єднання через якусь спільну ідею, для того, щоб об'єднати через свою ідентичність і підсилити якісь свої зусилля між людьми, які хочуть і готові в це вкладати гроші. Вкладати гроші – остання насправді справа, тому що це починається з інвестицій енергетичних, морально-психологічних, як завгодно ви їх можете називати. А тому моя апеляція до вас. Ви маєте все в руках. У вас дуже цікавий актив в цьому сенсі. Ви можете дуже швидко показати ваші результати. А Полтавщина, наскільки я знаю, і скажіть, якщо я не правий, вона була не дотованим регіоном, а інвестором для бюджету України весь час. У вас все в руках. Хочеться приїжджати і показувати ваш кейс далі уже в новому часовому вимірі. Окей, я, мабуть, поки що на цьому етапі закінчу. Очевидно, що все починається з відновлення громад і стратегії роботи з громадами. Я згоден. Але через що? В громадах повинні бачити, що є освіта і для чого вона існує, як з нею краще працювати, що є культура, що є інфраструктура і що є бізнес. Як ці речі об'єднати? Але без софтової складової, як культура і освіта, люди не будуть залишатись і діти вертатись не будуть в громаду, якщо вони будуть виїжджати. Як це збалансувати сьогодні, як з цим працювати? Це ті речі, які небайдужим керівникам, небайдужим громадянам сьогодні мають бути цікаві. Добре, колеги, я на цьому поки що зупиняюсь і очікую на ваші питання, коментарі, критику і побажання. Чому культура – це софтова система господарювання? Зараз культура, якщо взяти громаду, Полтавську, будь-яку фінансову, це 3%, 5% максимум. Чому саме треба на культуру? Освіта, зрозуміло. 3% чого? У бюджету, наприклад. В Полтаві 3 мільярди бюджет, 3%. Наприклад. Я культуру бюджетом не вимірюю. Це не через грошовий вимір. Я не знаю, який бюджет в цьому селі. Але це село має неймовірний культурний потенціал, в який хочеться прийти і там залишитись. Я хочу там умовно, я мав би на це можливість час і інших альтернатив не мав би, я прийшов би тільки тому, що там є про що поговорити, кого зустріти, про що помріяти і з чим працювати далі. У вас Опішнянський музей, мені якось колеги з Національного художнього музею сказали, що по кількості відвідувачів він майже стільки приймає відвідувачів, скільки Національний художній музей на вулиці Грушевського. Колеги, ви вдумайтесь, як працює громада десь в регіоні Полтавської там області, да? Що кількість відвідувачів така ж сама, скільки в центрі з усіма топовими досягненнями художнього там сьогоднішнього типу культури. Спочатку буде культура, потім з'являться гроші. Гроші з культурою там небагато порівняно з ефектом можна і треба інвестувати, але це буде перше, що приведе гроші. І у вас це, у вас по-своєму це виходить. Але таких прикладів дуже мало, і хочеться познайомитися з вашим прикладом і розповсюдити його, тому що ці кейси зараз з'являються яскраві потрошку по всій Україні, і люди, які борються на лінії фронту або десь там, їм треба розуміти, заради чого вони ж це роблять, куди їм треба вертатись і про що потім з дітьми говорити, куди дитині, що дитині показати, розказати
і разом з нею куди йти. І це частина культури через громади в тому числі. Окей. Я вас притомив. Загрузили. Загрузили, так. Я вірю, коли. Я вибачаю, що я вас завантажив. Я не обіцяв, що я дам відповіді, але я сподіваюся, що я поставив коректні, правильні для майбутнього питання для кожного з нас персонально. Дуже вам дякую, коли. Якщо... За терпіння. Виходячи з того, що ви розповіли, як надихнуло вас ваше село, то, напевно, чи варто нам, скажімо так, шукати ці сенси, там, ті, хто мешкають в Полтаві, там, шукати ті кейси, так, для того, щоб вони надихали нас. Ви сказали таку фразу, що от до прикладу Гоголя, ми його віддаємо чи ми його приймаємо? Так. От що нам треба робити, щоб ми, по-перше, зрозуміли, чи ми його віддаємо, чи ми його приймаємо? І зрештою почали щось робити в якомусь напрямку. Ну, дивіться, і щоб не віддати, вже є відповідь, так? Дивіться, сказав один відомий діяч сьогоднішній, що коли Гоголь пише про Росію, то це драма або комедія, да? А коли про Україну, то це поезія. Давайте візьмемо своє і залишимо їм своє. Хай вони там з носами, шинелями і всякими іншими вовтузяться в своєму русском духу. Русський дух там пахне, який по Пушкіну. А ми собі візьмемо те, що в нас поетичне. І він буде наш. І він є наш, він продовжує, да, своїми особливостями, в своєму контексті. Ми не повинні його оцінювати через наш контекст, з нашої висоти. Ми якомога більше повинні зрозуміти його контекст так само, да, поважаючи, але брати своє і використовувати – це наш актив, з моєї точки зору. Тобто нам треба якось тут прийняти, що історія наша, да, нашої країни, вона не є там суто там українська, да, от ми там ділимо вектор, да, ті, хто україномовні, наші, хто російськомовні, геть. Ми так не можемо, очевидно, підходити. Так. От ви з Яремою Вишневецьким прийняли приклад, православні наші брати попрацювали, щоб його дискредитувати. Я їх розумію. Так, я розумію. Але все ж таки ми маємо його прийняти. За якими критеріями нам треба приймати от історичних діячів? Ідентичність. Дивіться. Гоголь написав в кінці життя, там десь в Італії, ми знаємо цю історію, що він українець. Да? Лефар теж не був дуже проукраїнським активним, але він, останній його меседж для дружини був вічний українець і так далі. Да? Тобто ми дуже, і з Вернадським все було не так просто, тому що він, його дратувала українізація, а ми про це не говоримо, але так було. Да? І він не любив, коли його заставляли там якось працювати з українською мовою. Давайте це теж згадаємо. Але він робив багато таких речей, і він дійсно, речі пов'язані там з ноосферою, використання і розуміння української частини через там його світобачення і так далі. Це наш актив. Ми його актив, він наш актив. Ну, я це залежить тільки від нашого позиціонування самим і для себе. Наш колега, наш випускник, який зараз на фронті, я бачу зараз. Він написав, що 80% людей, які у його підрозділі воюють, російськомовні. Вони на шляху. Вони кажуть, це наша проблема, наша біль, що ми, на жаль, вийшли з середовища, що ми не володіємо. Ми хочемо, ми можемо, ми ідентифікуємо себе з Україною. Хосе Ортега і Гассет написав, нація – це щоденний плебісцит. Вдумаємося. Ми кожен день голосуємо, що ми є як спільнота. Голосуємо своїми діями, вибором і так далі. Наша проактивна позиція, не пасивна. Тут та частина, яка бере себе в актив, да, в роль, готова, якій цікаво реалізовувати, дбати про інших незрячих братів, якщо вони гречкосії там десь не хочуть дивитись.
Окей, так як є. Тому ви відкриваєте, ви трактуєте, ви говорите і берете те, що ви хочете брати. Але тут має бути просто проактивна позиція. Да? Мені здається, що дуже важлива прив'язка до малої, до більшої батьківщини, але з цього все починається. Для чого? Імені чого це все? Аристотель – це добре, Платон – це добре, Сунь-цзи – це теж цікаво, але не виходячи, бачите, з одного села, я б вам ще міг би розповідати два дні про історію людей навколо цього села. Добре, я перепрошую, питання було там. По-перше, є питання, є таке ствердження. Так. Ви розумієте, що у нас немає до сих пор, скажімо так, свободності, тому що одна частина нації нашої питається домінувати над другою. Це перше. А питання состоїть в тому, от наш чи не наш. Що це вирішує? Для України. Ну от Гоголь наш або не наш? От таке питання насамперед, на перший погляд, просте. Далі що? Ну от ми вважаємо Гоголя нашим, або ми вважаємо не нашим? Що це вирішує? Ми належимо, а ми об'єднуємося, належимо і використовуємо якісь принципи, які нам лягають, європейські чи азіатські. Для вас це важливо чи ні? Ну, це проблема ще з Вишневецького. Спочатку ми хотіли бути польськими шляхтичами, потім ми хотіли бути русскими дворянами. Ми коли з собою будемо? Так я про це і кажу. Ну, створимо себе спочатку. Да? Що є ми? Що є наша ідентичність? Так, Україна різна. Окей. У нас в селі є євреї, є католики, є поляки, є ще хтось. Да? Оце ми. Але ми любимо свою землю, ми хочемо розвивати, ми збагачуємо одне одного, ми обмінюємося. Любимо свободу. Є якісь речі, які так чи інакше нас об'єднують. Якщо ми стоїмо по одну сторону барикад на лінії фронту, значить нас щось об'єднує. Що нас об'єднує, ми повинні зрозуміти і передавати нашим дітям. Щоб це не в розноманітті? Так це ідентичність може бути через композицію різноманітних всяких складових. Чому тут є протиріччя? Ми маємо відмовитись від чорного і білого нарешті. Ми різнокольорові вже по факту. Усвідомити, яка гама у нас в принципі, да? Що таке Полтавщина, що таке ми в Україні. І ми тоді можемо навколо цього якимось чином вибудовувати стратегію. І брати відповідальність саме за це, а не за персональний свій успіх поперек там іншому персональному успіху якомусь. Знаєте, у мене репліка більше, ніж я в цьому руслі. От я, приїхавши до Полтави в 2006 році і десь в 2010-му, я відкрив для себе, так як і ви там, в енциклопедії Полтавіка, до речі, є в нас група науковців Олександр Білоусков і Тарас Пустовіт. Це маленька група людей. Вони замахнулися на проєкт Полтавської енциклопедії. Вони сьогодні видали, почали з 12-го тому, не з першого, з останнього, релігія. Причому зараз прийшов час її ще розширити. Це прекрасний довідник, який в нас просто вже зносився, тому що я постійно, наприклад, приїжджаю в мене там, як назвати церкву в селі, вони хочуть відкрити церкву. Я відкриваю, ось у вас була така, така і так далі. І ось я в цій енциклопедії відкрив маленьку постать, преподобний Паїсій Величковський. Коли в інтернет я загуглив, це був великий русський старець. Великий русський старець Паїсій Величковський. Коли я почав копати, виявляється, він полтавець діда-прадіда, виявляється, він переписувався з Петром Калнишевським, виявляється, запорозькі козаки були його меценатами. Він змінив чернецтво, відродив чернецтво на рівні взагалі європейських країн. Він був унікальний тим, що його община чернеча найбільша в Європі в 18 столітті. Але це не в силу, тому що вона кількісно там була. Змінена парадигма вашими словами, так? І він почав відкривати для мене ширші обрії. Він був перекладач з давньогрецької, я пішов туди, далі там Гомер, там далі пішла та культура, там святі отці, Василій Великий і так далі. Тобто, якщо ми глибоко копаємо, очевидно, ті постаті розкривають нам ширший світ. Так. Чи так це? Так. Ці постаті, чому я це витягую?
перше, закони, що ми одне одному підтримуючи. Як працює Києво-Могилянська бізнес-школа? Вона працює не тому, що я виходжу і розумний щось намагаюсь розумне розказати. Ні. Тому що збираються такі люди неординарні поруч і дивляться на одне одного і відчувають, що і я можу робити таке саме. Або у нього проблеми такі саме, я з ними справився, а він не справився, або навпаки, він справився, я не справився. Публіка, яка бере одне від одного, вона працює між собою. І людина, і якийсь, це завжди каталізатор. Згадуючи, перепрошую з Маркевичем, але коли він помер, в отечественних записках був короткий некролог. Там була одна коротка історія. Як виходить Маркевич на гумно, тік. Слово тік краще знайоме, да? Російською мовою гумно. І курить, він курив люльку. Підходить до нього дядько Турівський, каже: «Пане Миколо, дайте прикурити». Він каже: «Тобі не можна». Каже: «Як не можна? Вам можна, мені не можна?» Каже: «Мені можна. А чому?» Каже: «Я спалю тік, я його відновлю. Ти спалиш, ти його не відновиш». І що, да, виглядає таке? Нічого, просто так, я покладу це на поличку, хай побуде. В цьому велика різниця між одним типом мислення і спроможності і іншим. Все буде залежати від якості тої невеличкої кількості людей, яка буде формувати всю спільноту, всю громаду. І ви точно серед них, колеги. Я вірю в це. Прошу, прошу. От мені ще цікаво, трошки ви нам натякнули образ Дон Кіхота. А можна його, він тут так дуже заретушований, а можна його так чіткіше обрамити? От Дон Кіхот хто для вас? Колеги, я ж маю залишити трошки таємничості. Дивіться, я рекомендую, є така хороша стаття Липинського про українського Санчо Панчу, у нього це називається, і українського Дон Кіхота. Липинський, знайдіть в інтернеті, почитайте. Да? А Яків Гніздовський писав теж відкрито про цю проблематику, але якщо Липинський, як монархіст, казав, що все залежить від невеличкої кількості людей, які беруть на себе відповідальність, то Гніздовський вже каже трошки більше про Санчпанс, як про народ, який є основою всього, що має бути. То ми повинні зрозуміти, де істина, да? Над чим ми працюємо. Ми з усіма чи з окремими, де в освіті підходи, які формують цей тип людей. В освіті у нас все, ми говорили, квадратно-гніздовим способом поки що дуже часто ведеться. А без цього ми не можемо вийти з сьогоднішньої ситуації. Тоді поява будь-якої індивідуальної персональної школи, типу Павла Галагана, колеги, може змінити дуже багато чого. Швидко, за 10-15 років. Ви маєте право на сьогоднішній день по законодавству робити будь-які ваші експерименти. Ви вчитайте з Сухомлінського, що він говорить. Він говорить про вихід дітей на етично-естетичний рівень гри. Це абсолютно той типаж людей, про які ми говоримо. У нас все є, не виходячи з Полтавщини. Кому це цікаво, звичайно? Добре, запала гнітюча тиша. Дякую. Дякую, колеги.